А ми продовжуємо і далі новини від Запорізької міської ради. В стінах Запорізької міської ради цього тижня пройшла довга двогодинна зустріч з представниками запорізьких промислових підприємств, екологами, правоохоронцями, екоактивістами та юристами. Обговорювали складну екологічну ситуацію в місті. Промисловці відзвітували. Викиди скорочено, природоохоронні заходи виконуються. За результатами валових викидів ми скоротилися в 3 рази. Обладнання перестало працювати і викиди скоротились. У квітні запрацювали 2 доменних печі з 4 і 1 мартенівська піч з 8. На сьогоднішній день в такому режимі ми продовжуємо працювати. Все обладнання запускалося лише з газоочисними спорудами. На Запорізькоксу завжди відносилися з повагою до дотримання природоохоронного законодавства. І ми завжди все дотримуємо, у нас все працює. Теж ви стверджуєте, що у вас всі є сучасні очисні споруди, да, і ви їх використовуєте в повному обсязі. Так. Кожен з них очікувано заявив про те, що працюють вони згідно норм та з увімкненими газоочисними спорудами. В тому числі про це заявило і керівництво абразивного комбінату, на який прокуратурою вже відкрито кримінальне провадження з приводу забруднення навколишнього середовища. У підсумку зустрічі було прийнято рішення про створення робочої групи під моїм головуванням. Тільки не такої умовної робочої групи, яка буде лише багато говорити і нічого не робитиме, а такої, як дійсно потрібно працювати. В мерії обіцяють також врахувати досвід інших міст, яким вдалося подолати екологічну проблему. А тим часом запорізьці вже зібрали необхідну кількість підписів під екологічною петицією до президента. Тож Володимир Зеленський має її розглянути найближчим часом.